Олексій, розкажіть, будь ласка, про себе. Як ви потрапили в сферу агрономії? І це була випадковість, мрія з дитинства? Як все так вийшло? Ну, мабуть, випадковість. Я чесно скажу, через те, що я мріяв бути не агрономом, я мріяв бути археологом. Я колись в дитинстві знайшов дуже стару копійку 1711 року. От, і дуже захотів збирати якісь такі, от, знаєте, археологічні знаки. Але оскільки в мене сім'я, батько, мати були ветеринарами, вони багато років пропрацювали, познайомилися в технікумі на Полтавщині. Там і женилися, як кажуть, з одної парти виросли, потім, мабуть, ну, їх вже немає. Я спостерігав за цим, часто бував на фермі. І що таке ветеринарія? Це синій хрест. Розумієте, це люди, які займаються з тваринами, які їх лікують, які їх кохають, люблять з точки зору, ну, цю професію. І десь в якійсь мірі, я скажу так, що захотілося мені також стати людиною, щоб нести якийсь хрест, місію. Я вибрав зелений. Через те, що агрономія – це зелений, ветеринарія – синій, а медицина – це червоний. І в якійсь мірі отак от вибрав факультет захисту рослин в Харкові. Тоді це був інститут сільськогосподарський, і я туди поступив через те, що, якщо говорити, їх таких факультетів було тільки два тоді, ну, в тому Союзі, який тоді на той час був. Це і найближче це був Харків. Чому захист рослин? Тому що, я Олексій, я захисник, мені хочеться когось захищати. От я вибрав захист рослин. Це так коротко, якщо по-чесному. Дуже цікаво, до речі, це реально такий позитивний вплив, мені здається, батьків, тому що ми в нашому проєкті обговорювали декілька разів теми вплив батьків на вибір дитиною професії, щоб це з однієї сторони був такий позитивний приклад. А з іншої сторони, щоб не було якогось тиску, тому що дуже часто, не дуже часто трапляється, коли батьки намагаються за рахунок дитини реалізувати якісь свої дитячі бажання. Комусь не вдалося стати Так. балериною, так тепер нехай балериною стане моя донька або мій син. Тому тут справді такий гарний приклад. А як ви розпочинали свій професійний шлях? Як розпочинали працювати агрономом? Це було ще в університеті чи вже після випуску? І якщо згадаєте, що було найскладнішим на початку вашої кар'єри, вашого професійного шляху? Ну, такий, як кажуть, тернистий шлях, він був еволюційний. Це інститут, практику я проходив в інституті рослинництва в Харкові, науково-дослідному. І після практика була на третьому курсі, потім на четвертому. Мені дали направлення в той інститут. Прекрасний, чудовий на сьогоднішній день, відомий на весь світ своїм генетичним банком ресурсів генетичних, цей інститут імені Юрєва. Я там влаштувався спочатку лаборантом, потім науковим співробітником, потім захист дисертації. Але скажу чесно, що в зв'язку з тим 90-ті роки, можете там уявити важко, можливо, молоді, що таке були 90-ті роки, важкі роки, коли треба було шукати, де заробіток. В інституті він був невеликий. Я потім, після інституту, коли захистив дисертацію, перейшов працювати в відому фірму тоді в Харкові, і не тільки в Харкові, а на всю Україну, сади України. Я там був головним агрономом. Мій вчитель на той час Зайцев Олексій Борисович, йому вітання, якщо він нас буде бачити, власник цієї компанії, Герой України. Він багато зробив для того, щоб я освоїв агрономію на практиці. Потім мене запросили в Київ відома компанія Rice, зараз вона Auckland Farming, це один із самих великих земельних банків. Я очолював там рослинництво цього Rice, Rice Agro. Це був цікавий такий шлях. Ну, далі це консалтингова компанія, де я пропрацював рік.
Після неї я став очолювати рослинництво відомої компанії Миронівський хлібопродукт. Це бренд наша ряба, майже 400 тисяч гектар. Я відповідав за все рослинництво. Ну, а далі бажання, воно якраз те, що ми мріяли, щось своє, щось власне, щось сімейне. Створили свою компанію «Артфілз» мистецтво Поля Сирієнка. У нас компанія сімейна, чудова. Всі агрономи, я, дружина, з якою ми з першої, як кажуть, парти студентської знайомі, дочка і агроном, і фінансист, і син. Зараз навчається в НУБІПі на агрофаці, ну, магістр. Також, ну, паралельно ще і осваює іншу освіту вищу. Тобто, в принципі, що найважче, ви запитали? Я вам скажу, що коротко, не боятися брати відповідальність. Ті, хто працює з живими організмами, я рахую, рослина – це живий організм. То якщо ти боїшся брати відповідальність, нічого тобі працювати лікарем, ветеринаром чи агрономом. Брати на себе відповідальність, і я скажу, що треба любити свою професію і завжди бути фахівцем. Завжди шукати щось нове і досягати, тобто ставити перед собою великі цілі і їх досягати. Ну, це так от. Питання дуже довге, тому я трошки затримав. Питання філософське насправді, тому що в таких питаннях завжди криється дуже багато різних речей, дуже багато різних сенсів, але для наших глядачів дуже важливо зі сторони практика почути, як це все виглядає саме на початку кар'єри. Ви сказали про вашу компанію «Мистецтво поля», «Art Fields». Чи справді ви вважаєте агрономію мистецтвом? На полі треба творити, а не чудити. Якщо ти взявся і щось робиш, ти повинен любити все, що там є. Ти маєш просто творити, і щоб це поле, воно тобі давало віддачу. Ти повинен бути з ним в одному енергетичному полі на одному рівні, розумієте? Тобто я рахую, що тільки так. Тобто ти повинен був творцем тієї справи, і тобі тоді буде віддача. Я розумію, про що ви? Про нашу українську родючу землю, про зв'язок нашої нації, нас як народності з родючістю наших земель. Я розумію, про що ви. А от ви говорили, що вас зов предків, розумієте, зов предків з часів Дрепілля, з часів, як кажуть, скіфських часів. Це ми повинні цим займатися. Українці землероби, так, це правда. Про вашу компанію ще Art Fields, ви кажете, що вона сімейна, ваша дружина, ваша донька, так, син. А як взагалі працювати разом з родиною, разом з своєю сім'єю? Ви вдома разом, на роботі разом? Як це відображається на взаємовідносинах робочих на роботі і сімейних вдома? Супер питання. Ви знаєте, коли ти працюєш з своїми рідними, ти повинен вимагати в 3-4 рази більше від себе і від них, а вони від мене. Тобто, чим десь ти працюєш на іншого роботодавця чи в іншій компанії. І тому все повинно бути в одному полюсі. Тобто, як ти сів малювати картину, ти повинен домалювати до кінця один. А якщо хтось підключиться, ну хіба що по номерах, тоді він домалює. А якщо ні, то вже так, як ти почав, ніхто. І тому всі члени сім'ї мають право щось генерувати своє, власне. Ми сідаємо, обговорюємо. Бувають різні питання, абсолютно я не скриваю, знаєте, як, але якщо ти любиш професію і любить твоя її сім'я, проблем ніяких. Ким би ти не був, ти взявся працювати з усією сім'єю, то працюй і вимагай від себе і від них, а вони від тебе. Ну так от, якщо чесно. Дякую. Питання, але вони всі вирішаються.
Олексій, розкажіть, як влаштоване життя агронома? Як проходить робочий день агронома? Наскільки це важка праця? Ну, агроном не має бути совою, він повинен бути жаворонком. Тобто він має рано вставати, тоді хто рано встає, тому Бог дає. Агроном – це людина, яка мало спить, зразу попереджає. Хто любить довго спати, нічого в агрономію йти. Хто любить довго спати, той хай працює де-небудь, я не знаю, в іншій галузі. Не буду, всі професії я ціню, тому я не буду говорити, де. Відповідальність, дисципліна, розумієте? Тобто на самому великі вимоги, плановість. Ти повинен багато читати. Не просто інтернет, а в нас є бібліотека, де більше тисячі книг. Вся вона наукова. Ну, тобто вона збиралася протягом 30, більше 33 років, ця література. Інтернет – це хорошо, але все ти в інтернеті не знайдеш. Тому необхідно багато читати, мало спати і вимагати бути дисциплінованим, і все буде добре. Тобто не боятися, але відчути, що це твоє. Якщо ти відчуваєш, що воно не твоє, не займайся цією справою. Не треба тобі бути, не мучити ні себе, ні рослини, а потім мати негатив. Ну, тобто так от. Дякую. Тобто діти, пам'ятаємо, агроном – це професія для жайворонків. Хто любить довго спати, нічого туди йти. Так, хто любить Дякую. довго спати, може десь в офісі влаштуватись. Але ти не будеш законодавцем поля, ти не будеш агроном. Агроном – це з грецького перекладі агроном, агрос – земля, а номос – це закон. Це законодавець поля. А законодавець поля повинен знати все про поле, знати всі закони природи, бути з ними в гармонії, і все буде добре. Дякую. Ми поговорили з вами про труднощі на початку кар'єри агронома професії. А що найскладніше у вашій роботі є сьогодні? Які труднощі такі найбільші? Непередбаченість. Непередбачені ситуації. В агрономії це непередбаченість, ти залежиш від природи, від примхів. Ви подивіться, що сьогодні за вікном. Ми буквально от були відряджені, Західна Україна, всі області майже об'їхали. Там Чернівці лежить сніг, на полях стоїть вода по півметра. Ніхто не може зайти через те, що йде середина квітня місяця сьогодні. Сьогодні має вже посівна йти. Ну, на всю, як кажуть, бути ну, вже посіяно майже 50% має бути ранніх ярих, ну не ранніх ярих, а кукуруза, там соняшник, хоча ще холодно. Тобто тут непередбачені ситуації, розумієте? Оце найскладніше. Тобто ти прив'язаний до неба, до його, як кажуть, до природи. Тобто ти не очікуєш, що завтра буде приморозок, чи випаде град, чи буде якась ще складна ситуація. Оце найскладніше, розумієте? Але ж для того, щоб бути прогнозованішим, ти повинен бути мудрим, ти повинен бути обізнаним, і тоді ти зможеш все-таки моделювати ситуацію, і тобі буде легше. Оце от найскладніше. Олексій, а як війна відобразилась на вашій роботі, вплинула на вашу роботу, на вашу сферу взагалі? Як скрізь. Як, мабуть, не знаю, можливо, хтось менше, хтось більше. Розумієте, у нас робота пов'язана з консультуванням підприємств, фермерів. В зв'язку з війною, з ситуацією, з логістикою, з цінами, з електрикою, коли були проблеми, люди почали, перш за все, економити на знання. Розумієте, вони ну, фермера, вони думають, що я краще потрачу там. Люблю там якусь ну, солярку там і все інше. А ми прив'язані, як кажуть, до цієї ситуації, до фінансової ситуації фермерів. І оскільки спочатку навіть навіть не війни, а пандемії, ну, нас, ну, так, якщо говорити 100%, то десь 90% ну, все практично обвалилось. Це так от десь.
говорити. Отак вплинула. Ми працюємо, бо оскільки ми сім'я, нам треба заробляти. Ми маємо свій YouTube-канал, розвиваємо його, проводимо вебінари. Класний. Так. Проводимо вебінари. Ми вже підлаштувалися, так? Пандемія, дві хвилі вплинула. Зараз війна, звичайно, надзвичайно негативні причини, але... Да, ми не жаліємося, розумієте, Анна? Ми не жаліємося, не плачемося, ми працюємо. Дякуємо нашим спонсорам, які там у нас з'явилися перші на Ютубі. Дуже вдячні. Дякуємо тим, хто на вебінари до нас приходить. Теж ми проводимо і безкоштовні, і платні вебінари. Тобто ми працюємо. Дякуємо тим, хто ну, в якійсь мірі, хто побажає там з нами працювати, щоб ми їх консультували. Ми завжди за. Тобто ми готові. Розкажіть про цікаві приклади, кейси з вашої практики. Щось таке, чим хочеться поділитися, що буде цікаво для наших всіх глядачів. Ну, щось цікаве з практики. 33 роки роботи. Це на виробництві, плюс інститут, розумієте? Тобто вже майже 40 років в мене стажу, вже майже. Тобто вже можна було б і на пенсію виходити, ну тільки вік ще працювати. Але я шуткую, на пенсію ще рано нам. Ще будемо працювати і будемо піднімати нашу аграрну Україну, діток вчити. Багато випадків. Раніше, коли починали роботу виробничу ну, на виробництві, не було машин, як зараз їздять всі на джипах, на, ну, на машинах, автомобілях. Тоді їздили на велосипедах, пішком ходили. Один мій колега придбав старенький мотоцикл, і ми об'їжджали з ним поля. І коли йшов дощ, була велика калюжа, він вирішив переїхати, і цей мотоцикл прямо втопився в ті калюжі. Глибина калюжі була десь 1,5 метра. Тобто, я як пам'ятаю, зараз Євгеній, цей агроном, він працював в компанії Bayer, відомих компаніях, тим уже. Але я дуже пам'ятаю випадок такий, як дітки чують, коли проводили міжнародний семінар на полі, на так зване Дні поля, ми часто їх проводили, як організовував. Оскільки я був керівником, у мене було по 300 агрономів підпорядкування, по 200. Я дав команду підготувати поля, а приїжджаю на поле, а підходжу до ділянки, а там щось, вона по кольору відрізняється від інших рослин. А агроном каже, що це таке? Ти що, їх красив акриловими красками? Каже, да ні, тут трошечки підпалило. А люди мають уже завтра вранці прийти. Вони скупили в усіх аптеках зеленку. Можете уявити. І цією зеленкою красили рослини, щоб ніхто не помітив. Ну, оскільки це, ну, саме розумієте. Ага, і хлопці такі, знаєте, ну, тільки після інституту стоять, красніли. Ну, такі випадки чудні, знаєте. Їх було маса, мільйон, так ось згадуєш. Хто буде працювати агрономом, то буде, в того будуть також якісь чудні моменти через те, що ти зв'язаний з природою, а воно завжди такі от бувають от ситуації. Цікаво дуже. Про вашу роботу, про вашу практику. Ваша компанія займається зараз навчанням, консультуванням аграріїв, аграрних компаній. З якими запитами, з якими проблемами, питаннями зараз звертаються найчастіше до вас? Хвороби. Дуже багато, мало спеціалістів в темі мікології, в темі фітопатології, особливо підготовлених. Ми маємо дуже хороших вчителів, ну, я й дружина. Ми навчалися в найкращому вузі на той час, найкращий факультет, їх всього було два на теренах тоді бувшої країни, Союз так званий. Ми просто цінимо наших вчителів, розумієте? І я скажу, що хто зараз, зараз теж вони є, але дуже слабий рівень сьогодні фахівців. Я з багатьма спілкуюсь, багатьма спілкувався, але ті студенти, які закінчують вузи,
Ну, я не говорю за конкретний якийсь. Є різні види акредитації. Да? Ну, якщо там наш НУБІП київський займає, там теж в тройку входить, сумський, уманський, київський, то інші, розумієте, не вистачає хороших фахівців, які, от ваша школа також, ви з дітками працюєте. Саме головне – це навчатися. Оскільки вчителі слабі, і дітки, студенти будуть виходити тоді, необхідно мати мудрого вчителя. Тоді ти будеш підкований, ти будеш грамотний. І аграрії сьогодні, в них знань багато на їх взгляд. Але вони звертаються з такими питаннями на нашому Ютубі, те, що ми читаємо в коментарях, в порівнянні з іншими, навіть де підписників в рази більше, то до нас звертаються з такими профільними тематичними запитаннями, що можна дисертацію писати, відповідаючи на них. Розумієте, коли запитання складається із 100 слів у тебе, і ти повинен сісти йому в коментарях відповісти, а їх сотні цих запитань. Ми сідаємо і відповідаєте всім коментарях на нашому каналі. Абсолютно, правильно? В коментарях постійно відповідаємо. Ми виділяємо години на відповіді і даємо відповіді аграріям на ті, які найбільше їх турбують. Хвороби, шкідники, які необхідно препарати застосувати, а який обробіток ґрунту, а які мінеральні добрива дати, а яке насіння, які гібриди. Питань маса, розумієте, від аграріїв. І, знаєте, тут якраз дилема. Вчитися мало хто хоче, але знань мало і такий закритий цикл. Я це відслідковую. Ми по ситуації в Україні, по врожайності, вона дуже низька. В порівнянні з іншими країнами світу, Україна знаходиться на нижчому рівні по врожайності, на найнижчому. Це через брак знань зі сторони аграріїв, так? Через знань те, що і досвід. аграрії... Ясно, ясно. Знань і досвіду. Він може і 40 років пропрацювати, але коли він не бачив кращого, який у нас позитив? Ми, крім того, що маємо власний досвід роботи, практикуємо, ще об'їхали всю планету Земля. Дивилися, як в Америці, в Аргентині, в Канаді. Ну, я об'їхав більше 60 країн світу в свій час. У нас син стажувався в Канаді, розумієте, теж має практику у фермерів. Тобто, є, як кажуть, досвід, з чого брати приклад. Є у вас такий широкий спектр для погляду на ситуацію. Да. До речі, з приводу навчання, з приводу стажування. Ви вже згадали вузи, які дають освіту для агрономів майбутніх. А з приводу самого в цілому навчання, ви сказали про те, що важливо вчитися. Що б ви порадили? Вебінари, якісь додаткові курси, стажування за можливості за кордоном. Тому що все ж таки час іде, технології стрімко розвиваються. І що стосується, наприклад, технологічної сторони розвитку сфери агрономії, якось технології впливають на це, і як це все пов'язано з навчанням, знову ж таки? Я порадив би, перш за все, от ви задали гарне питання, у нас іде війна, у нас студенти, які навчаються, яких запрошують на навчання за кордон, як кажуть, мужського полу, то їм там по 19-20 років, я порадив нашому керівництву зробити для них щоб вони могли все-таки на ці 2-3 місяці виїжджати. Їм обороняють, а я рахую, якщо ти маєш бронь, якщо ти маєш студент і учишся, все рівно ти маєш бронь від призову, то чому тобі не поїхати за кордон? Через те, що ми дуже сильно відстаємо. Уже за рік ми настільки відстали сильно, розумієте? Дуже сильно відстали від того, що ми могли бачити. А я чесно скажу, що це дуже велика проблема. І тому пораджу діткам, перш за все, шукати класних професіоналів,
ті, які дійсно добилися самі чогось, і в них вчитися. Не гайте час даремно. Якщо ви будете вчитися просто, щоб вчитися, щоб мати диплом, то ви будете потім все життя мати проблеми із пошуком роботи, і потім з пошуком іншого, а час іде, необхідно дорожити час кожен день. І тому необхідно мати хорошого вчителя, хороші практики. Без практики ти ніхто, розумієте? Ну все, теорія повинна бути на рівні з практикою. Теорія на рівні має бути з практикою. А в нас, виходить, сьогодні теорія 90%, практика 10%. А потім приїжджає на куди-небудь в холдинг, встроюється на роботу, там його взяли, співбесіду пройшов. І він ходить, розумієте, як все рівно додатково потім проходить цю практику. І тому необхідно, тільки треба теж практику проходити в досвідчених спеціалістів. Не ті, які, знаєте, модні, там повивчали там точне землеробство, діджиталізація і все інше. Да? І сьогодні ходить, пальці загибає. Він не дасть тобі знань. Необхідно йти до того, хто пропрацював 25-30 років, досяг багато, і тоді він тобі може дати знання. Оце так от порадив. Дякую вам. До речі, актуальний кейс у багатьох сферах. Люди, які неактивно практикують, і я не пам'ятаю дослідно, якась така як приказка, хто не працює, той вчить інших, як працювати, ділиться своїм досвідом, якого, по суті, немає. Тому згодна абсолютно. Дивіться на практику, на досвід, на досягнення, на успішні приклади з практики професіоналів, яких ви хочете вчитися або яких ви навчаєтеся. Олексію, ще хочу вас запитати з приводу взагалі професії агронома з точки зору перспективи розвитку цієї сфери, професії агронома і взагалі майбутнього агрономії в Україні. В світі є така от прислів'я, що у чорної сили чи в диявола є три види зброї. Це пандемія, це війна і це голод. Світ сьогодні, деякі країни, пройшов і те, і інше, і має величезні проблеми. Сьогодні біля 800 мільйонів людей в світі не доїдають. Сьогодні в день помирає, по статистиці даних ООН, по 17-20 тисяч людей від голоду. І оскільки агрономія – це професія, яка дає можливість отримувати продукти харчування, ми пам'ятаємо і дивимося, спостерігаємо за цим зерновим коридором, читаєте інтернет, як важко Україні відправляти країнам, які потребують зерно наше, щоб не голодали люди в світі. І тому агрономія – це, як і медицина. Ну, я ще раз повторюся, я не хочу принижувати любу професію. Вони всі важливі. Але агрономія – це професія, яка дає можливість отримати продукти харчування для всіх. І тому це в майбутньому професія буде входити в трійку кращих професій. Або, можливо, розумієте, зараз IT на слуху, там інше питання на слуху. Отакі от всі ходять фінансісти, от такі модні, розумієте? А агрономи ходять, як опущені, їх принижують. І, типа, нахрен ти мені нужен, я вибачаю за французький, є у мене Кропіо, є у мене інші там цифрові платформи, то я сфотографую або найму когось, який без освіти мені буде присилати з айпада фотки в офіс. Ні, цього не буде. Поки не буде агроном ходити по полю і вирощувати зерно, цукор, овочі, буде дуже погано всім. Тому це професія майбутнього. Це найкраща професія, яка дасть можливість не просто заробляти великі гроші,
а творити і давати своїй країні і країнам світу продукти, які не дадуть можливість помирати від голоду. Дякую вам. Ну, для мене особисто агроном – це дуже престижна професія. І в неї є багате майбутнє. Ми – аграрна країна з мегабагатими землями. Я не знаю, як може бути по-іншому. Олексію, запитання від учня School to Go, який дуже-дуже цікавиться професією агронома. Чи є у вас фірмовий секрет великого врожаю? Та чи можете ви ним поділитися? Ну, секрет є, як у кожної людини. Але якщо я розкажу, то вже це не буде секрет. Але я рахую, що для учня, який хоче бути агрономом, хай він також пам'ятає, що в агронома є один, мабуть, секрет. Це, як і можливо, і в кожного іншого, це дуже поважати свою професію і її любити. Тобто ти повинен відчути, що воно це твоє. Що дійсно ти йдеш по дорозі, по полю і, як ото кажуть, повинен бачити за лісом дерева. І не мати корони ніколи на голові. Ти повинен завжди жити, як я вже говорив, багато разів в гармонії з природою. А який мій секрет? Це є секрет. Це дуже сильно любити свою професію. Оце єдиний секрет. Нема ніякого секрету. Він заключається, що я вибрав її майже 40 років тому і не жалкую про це. Маю багато учеників і маю багато вчителів. І ще один секрет, другий, це поважати своїх вчителів і поважати своїх учеників. Навіть якщо вони тебе не поважають, і ти це помічаєш, то ти все рівно, значить, ти був поганим вчителем, якщо вони тебе не помічають. Або другого не дано. Тобто, в принципі, оце і є секрет. Хай він не такий, хай він більш філософський, але в цьому він заключається. Дякую. А що порадите фахівцям-початківцям на старті кар'єри, які мріють стати успішними агрономами? З чого їм варто розпочинати на етапі вибору професії, перших років роботи? По-перше, пораджу підписатися на канал YouTube «Мистецтво Поля Сергієнка». Це перша порада, де будете черпати. Ну і на ваш канал, забуваю ще, School. School to go, школа з собою. School to go, так. Да. Не забувати про це. Ну і ставити лайки. Це перше. Так, у вигляді, ну і шутки, і не шутки. Зрозуміти, а чи потрібно тобі це? Ти з рослиною будеш працювати, як лікар з людиною, чи ветеринар з тваринами? Чи ти просто йдеш, тому що хочеш встроїтись в якусь транснаціональну компанію, отримати автомобіль, приходити в офіс в красивому костюмі і сидіти в інтернеті цілий день? З тебе не вийде фахівця. Тобто ти повинен відчути, що тобі це потрібно. Далі бути спостережливим, духовним, мудрим. Дуже важко спочатку стати мудрим. Можливо, духовні, теж духовність вона з віком, ти стаєш більш духовним. Але ти повинен до цього прагнути. Відчути, що це твоя професія. Тобто ти повинен якось взяти 3-4 професії, які тобі найбільш сподобаються, і вибрати з цих 3-4 твою. І якщо серед них
вибір це іменно агрономія, значить, це твоє. Тобто ти відчуваєш, що воно. Ну, що ще скажу, що необхідно пам'ятати таку мудрість. Якщо ти людей хочеш заставити побудувати хороший корабель, не потрібно їх вчити багато разів і багато років пиляти ліс, будувати цей корабель. Треба їх заставити полюбити море. Вони самі цей корабель побудують. Тобто це таке, ну, є філософська мудрість. Далі, в агрономії є теж така інша мудрість, це що двері мудрості та знань, вони відкриті завжди. Тобто ти маєш настільки великі інструменти сьогодні. І, в принципі, це не ті інструменти, які були там 100 років тому. Сьогодні, маючи ці інструменти, ти можеш дійсно бути, ну, я не знаю, в книгі Гіннеса, як багато агрономів сьогодні, рекордсменів в Сполучених Штатах, в Великій Британії, в Новій Зеландії. Дуже багато я знаю, бував у них на фермах, в цих рекордсменів, які отримали найбільший урожай в світі. Розумієте? В принципі, постаратися в них вчитися вже сьогодні. Тобто ти повинен не просто там сьогодні дуже важко еволюційно йти отак от по ступенькам. Сьогодні необхідно або бігти, або краще пригати. Із першої ступеньки на 10-ту, з 10-ту на 20-ту. Але не забувати, що все рівно ти не повинен втратити під час цих прыжків оті базу тих знань, яку тобі дали твої вчителі. От, оце побажаю. Ну, хто мало знає, той всьому вірить. Розумієте, якщо ти не читаєш, якщо ти не шукаєш щось нового, сам не твориш, там, досліди не закладаєш, то ти будеш, що тобі скажуть, нав'яжуть тобі думку, ти будеш то, як віслюк, вірити цьому. Розумієте? Тобто ти повинен кожен день чомусь вчитися. Кожен день. Якщо ти за день нічого не навчився, це ти пропав. Так би. Добре. Дякую вам, вражаючі поради. Дякую вам за розмову. Ну що ж, наші дорогі, ось сьогодні ви подивилися інтерв'ю. Відкрили для себе по-новому, ширше розкрили очі на професію агронома. Олексію, я вам вдячна за цю розмову, вдячна окремо Будь за ласка. поради і за вашу любов до своєї професії. Я впевнена, що після перегляду нашої розмови люди, наші учні, учениці, випускники, випускниці, студенти в нас також є. Хто вагається, чи варто їм, чи не варто ставати агрономом, шукають себе, я думаю, дадуть собі відповідь на багато запитань. Бажаю успіхів Дякую. вам і підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергія. It's cool to go. Да, не забувайте підписуватися. Я вам також вдячний, Анна, за цей час, що ви дали можливість познайомитися із вашою діяльністю, з вашою школою. У вас багато інтерв'ю, ми також вже дивилися. Вони також цікаві з різними професіями. Вони всі. Хочу сказати, що в нас є така прислів'я на світі. Тисячу професій, одна із них твоя. І тому все рівно хтось має, розумієте, має вибрати якусь професію і творити, і отримувати все, що ти маєш. Я бажаю вашим ученикам і вчителям, і вам персонально, і нам, перш за все, перемоги. Миру, добра і злагоди, і щоб дійсно Україна завжди наша була найкращою, завжди квітла,
із такими учениками, які в вашій школі, в інших школах, які будуть розбудовувати, відновлювати і добудовувати або творити нове, перш за все, це любити свою країну, і тоді вона буде найкраща в світі, а вона дійсно найкраща. Слава Україні! Героям слава!